Мир Божий вам, дорогі брати і сестри, дорога церква, всі присутні, слава Господу! Друзі, ми будемо з вами ще роздумувати перед молитвою Словом Божим. І тема моєї проповіді – «Обережно двері відчиняються». Я знаю, про що ви подумали. По-іншому можна сказати «двері можливостей», «двері можливостей». Ви знаєте, друзі, тема дверей, от в Біблії біля 400 разів хтось порахував, зустрічається вираз «двері». І деколи це буквально, а деколи це метафорично, образно. Двері як можливість для чогось, поняття «відкриті двері». Знаєте, я думаю, що, мабуть, всі пережили те, що ви колись приходили під двері, які були зачинені. Ви запізнились, я не знаю, ви не в той день прийшли. Можливо, вам говорили, я пам'ятаю, важливий момент мені сказали, ви раніше, там аж на рік сказали, ми могли б там вирішити вашу справу. Вже закрите це вікно, ці двері, можливість. Знаєте, буває, ми просто, можливо, в когось у вас була історія, коли ви попадали не в свої двері, да? Чи не в ті взагалі. Буквально, я їхав цю ніч в потязі. І знаєте, я підходжу до купе, не наче свого, починаю так відкривати, хочу зайти, і щось не дуже виходить, проходить жіночка, каже, ви сильніше. Мені стало, і каже чоловіку, допоможи. Я кажу, ні, я ж можу сам, для чого вже ж мені, я сильніше їх. І на якийсь раз відкрилося, але це просто вже відкрили їх зсередини. Там була людина, яка вже спала, і виявилося, що це не моє купе. Тому, друзі, можна отак, знаєте, активно і не в свої двері, не в свою ситуацію, не те, що Бог для тебе хоче, але ти туди щільно так, активно. Двері можливостей. Перший текст, який хочу разом з вами зачитати, це книга «Об'явлення». Книга «Об'явлення», остання книга Нового Завіту. Третій розділ, 7 і 8 вірш, вибірково, тут трошки такими фрагментами. Так говорить святий, істинний, який має ключі Давидів, ключ Давидів, який відчиняє і ніхто не зачинить, зачиняє і ніхто не відчинить. Ось я відчинив перед тобою двері, і ніхто не може зачинити. Сучасний переклад український. Знаєте, друзі, тут Господь говорить до церков, які переживають в книзі об'явлення важкі часи, серйозні потрясіння. Вони відчувають, що життя змінюється радикально. Де ж Господь? Ганіння, переслідування від Римської імперії і так далі. І в цей момент важливо було таке післання, яке дає Господь до цих церков. Він говорить, в моїх руках ключ, в моїх руках влада. В вашій ситуації влада моя над вами, в вашій ситуації. Я можу зачинити. І хто б це не хотів відчинити, зробити по-іншому, чи ти, чи інший, не вийде. І навпаки, я відчиню дещо в твоєму житті. Я тобі дещо скажу, пообіцяю, і ніхто не зможе цього змінити. Ось таке послання хотів Господь принести для усіх церков, які переживали такі потрясіння в першому столітті, в кінці першого століття. Регіон Ефесу, Малої Азії, сучасна Туреччина. Друзі, це потрібно сьогодні для нас. Ось це послання, яке говорить Ісус, ключі в моїх руках. І є речі, які я можу зачинити. І це не відбудеться. Я можу відчинити, дозволити чомусь. І це буде працювати. Хто б не був проти тебе, які обставини, це все рівно спрацює. Це буде діяти. Знаєте, друзі, перша думка, яку можу з вами поділитись, бажаю, це не пропусти двері можливості від Господа. Не пропусти можливості від Бога. Ви знаєте, в нашому житті приходять, відкриваються ці двері. І вони бувають серйозні, вони можуть вплинути на все життя наше, деякий вибір, рішення, от двері від Бога.
Наше майбутнє даже залежить від цього, друзі. Які двері ми відкриємо, які пропустимо. Є серйозні рішення, які ми приймаємо в житті, можливості, які використовуємо чи не використовуємо, і це впливає на наше життя. Особливо, коли це двері від Господа. Знаєте, це може бути ці двері, Господь нам дає якусь можливість в житті, і це як місток до чогось такого важливого, великого, славного. Разом з тим, друзі, деякі двері, які ми можемо відкрити чи не відкрити, це може стати перешкодою чи вплинути на все наше життя. На сім'ю, на обставини, на служіння і так далі. На наше життя вплинути. От перша думка. Ці двері Бог дає в нашому житті. І от як нам важливо і розпізнавати, і реагувати на них. Розуміти їх, бачити їх. Тим більше, знаєте, в чому, друзі, проблема? Що є певний час, буває, не всі будуть відкриті двері постійно. Да, є речі, які довго Господь притримує, є речі, де, може бути, на короткому етапі. Ти не захотів, не повірив, страх, сумнів. Я знаю, пам'ятаю колись про число в моє життя, ти не війшов в деякі речі за страху, ти побоявся цього. Є двері, які відкриває Бог, і в них треба входити вірою. Це не весь час буває легко, так знаєте, емоціями, раціонально вірою в деякі можливості, які дає Бог. І є певний час, друзі, тому важливо не пропустити не все постійно. Знаєте, часто в нас найскладніше – це обрати правильні двері. Буває, здається, їх немає, а буває їх декілька. Ось декілька можливостей – які, ти бачиш, приходять, і вони можуть вплинути на особисте життя, на служіння, на сім'ю, на майбутнє, на місце перебування твоє, проживання і так далі. Ну, такі серйозні, по суті, моменти. І от важливо вибрати, як ще їх вибрати, як розпізнати, де двері від Бога, а де обережно двері відчиняються. Де, навпаки, це спокуса. Де, навпаки, ці двері відволікають тебе, ці можливості від Божих дверей і варіантів. Як що тут розпізнати? Звісно, є такий загальний критерій – це воля Божа. Це має відповідати істині, Слову Божому. Звісно, якісь можливості, варіанти, які суперечать Писанню, не відповідають Духу Писання – це не Божі двері. Але в нас багато буває питань в сфері, що воно здається, ну, нормально – воно нейтральне якесь, не суперечить, не гріховне і так далі. Як потрібна нам буває в цих речах от мудрість Божа? Мудрість Божа, друзі. Тому воля Божа – це є основний критерій. Друзі, які фактори впливають? Ми трошки далі ще з вами поговоримо про це. Які фактори впливають, що от в нашому житті відкриваються двері Божі швидше, помаліше, чи взагалі не відкриваються? Я б назвав би дві причини, два фактора. Перше – це суверенний Бог. От є деякі речі, які Бог сам робить, без нас. От Він дає тобі варіант, Він відкриває двері, Він тобі показує, ти розумієш. Ось створення там сім'ї, скажімо, і то, мабуть, ти шукаєш, молишся. Є, Бог дає можливість, от буває суверенно. Але часто, друзі, двері відчиняються тоді, коли що в них роблять? Стукають. Писання говорить, просіть, і буде дано вам, стукайте і відчинять. Ось тут важливо теж уловити і оцей, збалансувати цей момент. Я розумію, що є речі, які без стуку мого Бог по милості мені їх пропонував, відкривав, я навіть не очікував, це більше, чим я думав. Але є немало дверей, які закриті в нас, можливо, ще, друзі, тому що в них потрібно стукати. І деколи активніше стукати. Я знаю про двері, які відчинились, і я вірю по причині стукання в молитві. От є момент, можна очікувати, Бог сам знає, коли. Це правда. Є Божий час, є кайрос від Бога. Ти можеш хотіти раніше, а вони закриті. Ти стоїш під ними, хоча ти зараз вимагаєш.
Звісно, є Божий час, але є момент, де Бог відповідає і на стуки, це його умова. Одна із причин відповідей, можливо, Боже, чому закриті ті варіанти, чому не відкривається той варіант, я про це вже думаю, це в мене нужда. Стукай, проси, стукай, можливо, і активніше потрібно це робити. Знаєте, друзі, цікавий момент, що деколи Господь, в якийсь момент зачиняє, не відчиняє двері, але може зробити це пізніше. Пам'ятаєте, в Діях апостолів описується, коли Павло, він йшов на місію проповідувати, і він хотів іти в Ефес, велике місто Малої Азії, повторюсь, сучасна Туреччина, той регіон, трошки вниз так. Він хотів іти туди, і написано, Дух не допускає. От зачиняється, якісь обставини, не дає Бог іти в Ефес. Ну, в третій подорожі, десь приблизно через рік, Господь його веде в Ефес, і він там проводить біля 3 років. Є речі, коли ще не час. Ми не знаємо чому. Можливо, в нас причина. Чому дещо закрите. Можливо, щось в Божих планах ще дороблюється, допрацьовується, готується якась сфера. Тому, коли ми говоримо про двері, важливо розуміти, є поняття оцей кайрос, час Божий. Але є, друзі, і наша активність. Ісус говорив притчу, що буде стукати вночі, і по невідступності встане і дасть йому. Тому є і цей аспект. Я скажу вам відверто, я деколи тут не балансував. Я весь час перегинаю бік перший суверенності Божої, проведіння. Господу треба дасть, Господь знає і все. Але я упускав повеління й Боже, коли він сказав, шукай, стукай, проси, роби рух якийсь і так далі, будь в чомусь наполегливим. Тому є і цей аспект, друзі. Це важливо, оця синергія, співпраця деколи. Це важливо. Ми говоримо, друзі, перший момент, не пропусти можливості Божі, які відкриваються. Але разом з тим, наступна думка, друзі. Є таке розуміння, і воно не на 100% вірне. Якщо Бог це дає, якщо Бог відкриває, то Він все абсолютно устрояє. От є така думка чи ні? От Він устрояє. І це так, не весь час абсолютно. Да, ми відчуємо таке устрій Божий, але це не гарантія, це не критерій, друзі. Ви знаєте, що дехто відкриває двері не Божі і в них устрояється. Незаконно навіть якісь речі роблять. О, мені так поміг Бог. Мене так устроїли все гарно, там десь порішав питання. Це не весь час. Іона Бога не послухав. І йому квиток якраз був там в Таршиш, в Іспанії. Все нормально, на корабель, місце там. Все устроялось. Тому, друзі, устрій – це не 100% відповідь, але це важливо. Коли Бог відкриває, Він веде. Він веде до цього збудування, до відповіді. Знаєте, що тут є відповіддю? Мені тут подобаються слова апостола Павла, які є відповіддю. 1 Коринтян 16:9. Перше послання до Коринтян 16:9. Такі слова він говорить. Бо двері великі та дієві відчинені мені, хоча супротивників багато. Цікаво, друзі, да? Апостол Павло говорить, мені відкриті широкі двері для мого служіння, місії, проповіді. Я відчуваю, Бог мене послав, Бог мене поставив, Він зі мною. Але противників що? Багато. Хто ці противники? Даже коли відкриває двері Бог в нашому житті, дає відповідь, можливість в служінні, в обставинах сімейних, роботі даже Божій, як говориться, бо є двері різні, поговоримо про це, яка вибиває з волі Божої, яка закриває якісь Божі можливості. От які противники, друзі, можуть бути? Хто це? Є зовнішні обставини. Люди, буквально люди, можуть бути перешкодою в чомусь і бути противниками, використаними, лукавим, можливо, чи самі по собі такі. Обставини проти нас, здається, час проти нас, демонічні якісь атаки,
Є внутрішні речі, які теж противники, коли навіть Бог двері відкриває. А які противники? Страх, невір'я, що це Бог може, це для мене. Лінь в кінці кінців. Хочеться просто, але без нічого. Тому, знаєте, є речі, де Бог відкриває. І, можливо, ті двері, вони трошки так були, тому що от противники були. А ми зупинились. Чи, можливо, сьогодні думаємо, ні, значить, то не воно. То, що має бути, як в народі говорять, як по маслу. Але от буває на нашому шляху противостояння. Знаєте, кого я вспомнив історію? Це Неємія. Пригадайте, друзі, Неємія. Яка історія з ним? Йому цар Кір дає добро, іди, відбудовуй Єрусалим. Не просто іди, він дає йому спеціальний лист, гарантії пропускають. Він йому дає ресурси, фінанси, срібло, золото дає. Ну, що ще може бути знаком більшим, скажіть? В такій ситуації, був рабом, так далі, все дається. Звісно, двері відкриті. Але якщо ви пам'ятаєте Неємії книгу, ви читаєте її, йому прийшлось поборотися. Були і внутрішні ситуації всередині з народом єврейським, були зовнішні вороги. Двері відкриті і противників багато. Тому от важливо, друзі, це зрозуміти. Бог відкриває, дає, але це не виключає, можливо, нашу певну боротьбу, противостояння, яке може бути. Звісно, друзі, ця риса ключова, це все рівно устрій. Бог дає устрій. Наступна, друзі, думка. Перша, ми сказали, не пропусти ці можливості. Допоможе нам Господь. Допоможе нам розпізнати, коли відкриваються. Ми зараз трошки далі поговоримо з вами. Можливо, ви пригадаєте свої історії, коли це відкрилось від Бога. Коли варіант був, ну ви розумієте, це не зовсім було те, що мало бути. Я туди пішов, але це не зовсім Боже було. І от воно мало певний резонанс в моєму житті, може ще воно має резонанс. Другий пункт – це обережно двері відчиняються. Обережно можливості з'являються, приходять. Дозвольте сказати, не всі можливості, що далі? Це від Бога. Не знаю, чи ви всім згідні. Не всі можливості від Бога. Це може бути спокусою. Спокусою навпаки. Іноді двері можуть бути пасткою від диявола, відволікти нас від чогось. Знаєте, Божим людям відкривались різні двері. І коли вони не в ті йшли деколи, хтось залишав служіння. О, мені відкрились двері там з такою перспективою роботи. Дивись, його не просто стало там уже не десь в служінні, там в позиціях. Він вже і в церкві його не бачить. А потім вже чують про якісь нехороші історії. Ну, двері ж були. Можливо, на ранньому етапі навіть говорив, мені Бог дав той варіант. Розумієте, є двері, які, ну, спокусує. Є, друзі, така історія, я хотів би разом з вами її прочитати. Це перша книга царів, 24 розділ, Самуїла, в українському перекладі. Перша книга Самуїла, 24 розділ, 4-5 вірш. В більшості ви всі знаєте історію Давида і Саула. Це був, ну, Саул не злюбив Давида. І причиною була заздрість. Заздрість, яку він допускав. І він просто вийшов, взяв з собою там, він його ганяв дуже довго, там десяток років. Взяв з собою 3000 і вже його хотів оточити. І ось один епізод, який відбувся, дуже цікавий. 24 розділ, ми читаємо 4-5 вірш. І прийшов він, Саул, до кошар овечих при дорозі, а там була печера. І Саул увійшов туди для потреби. Давид же та люди його сиділи у глибині печери, а вони там заховались якраз. Ну треба, хто ж так може підстроїти, якщо не Бог? Ну хто ж так може підстроїти, якщо не Бог? Ну так конкретно. І сказали люди Давида йому, послухайте, що не весь час поради, це є стопроцентне. Даже людей ваших, друзів,
І сказали люди Давиду йому: «Ось той день, про який говорив тобі Господь, ось я віддаю ворога твоє в руки твої, і ти зробиш з ним, що тобі вгодно». Але Давид, написано, підвівся, сказав: «Ні, я не буду цього робити». Друзі, як цікаво, уявіть собі, все складається. На кінець Бог звільнить мене від Саула, на кінець пророцтва про царство відбудуться зараз. Хто ж мог звести? Я в печері заховався, до мене приходить Саул. Ну хто, якщо не Бог? І люди з боку йому говорять: «Слухай, це точно Бог. Це точно Бог, роби це, іди, давай, це варіант, це двері, це від Бога». Ви знаєте, друзі, я вам скажу, що бувають навіть щирі люди, і причина не в них. Просто люди, як люди, говорять пораду. От я пригадую, от в мене історія, це поважні мені люди, я їх поважаю, люблю. Але от були моменти, коли мені радили от прийняти рішення певні, серйозні. І я цього не робив. І потім це оправдалося, це було показано. І я тут розумію, це просто були люди по-людськи. Радять і все. Подивіться, друзі, будь ласка, ось цей приклад. От осмисліть його, як тут непросто. Як тут непросто. Ну Давид відчув: ні, це не той шлях. Бог має мене поставити на царство. Я не таким шляхом взійду. Це не цей варіант. Ось така цікава, друзі, історія. Що не всі, бачите, варіанти. Є не гріховні речі, але вони можуть бути не волі Божій. Іноді Бог зачиняє навіть деякі речі, двері для нас, щоб захистити нас. Іноді зачиняє. Пам'ятаєте, колись Ною Бог зачинив двері, щоб спасти його. Щоб захистити сім'ю Ноя. Вже все. Двері зачиняють. Не виходь вже. Як буває, ми переживаємо, як нам неприємно, коли варіант закрився. Так воно, здавалось, було. Можливо, треба прийняти це, друзі, що воно на користь. Можливо, зрозуміємо пізніше, осмислимо. Але Бог має ключі. Бог зачиняє, Бог відчиняє ці двері. Друзі, ми з вами говорили, важливо не пропустити, але і важливо не прийняти кожні відкриті двері як можливість. В цьому є певна небезпека. Дозвольте сказати наступну думку. Є двері, які ми маємо зачиняти. А що ж це за двері, які ми маємо зачиняти, кожен із нас? Які необхідно зачиняти? Ви знаєте, друзі, Біблія говорить: не давайте місця дияволу. Я трошки про ось такі двері. Є ті сфери, є ті участки, які можуть бути відкриті в нашому житті, і які дають місце ворогу. От є двері, які ми маємо зачиняти всі, друзі. Що це може бути? Це повеління нам. От двері, які можуть стати. Я не знаю, допустим, тривога постійна. Друзі, можна взаді, будь ласка, не говорити, зала? Тихіше трошки. Є двері, які ми маємо зачинити. Маємо зачинити, друзі. Наприклад, тривога. От людина постійно допускає тривогу в своєму житті. От вона в тривозі. Через ці двері привідкриється для ворога. Буде приходити страх. Буде приходити інші якісь моменти. Це привідкриті двері. Можливо, нам треба сьогодні подумати, що може бути такими дверима в нашому житті, друзі. Можливо, нам щось Господь сьогодні нагадає, що треба привідкрити, звідки ворог нас достає. От які дверки? Що це може бути? Гріх якийсь? Пожадливість якась? Що це може бути? Якась фінансова нечистота, і через це Бог влазить в наше життя, в нашу сім'ю. Якась непокора якоїсь сфери Господу. І через це оця щілочка і ворог достає. Часто, знаєте, ми на ворога все звертаємо, на диявола. Але є двері, які привідкриваємо ми, друзі. Як би це не було нам боляче, можливо, чути. Але давайте почуйте це слово просто в любові.
що Господь нам нагадує пильнувати. Подумай, в молитві сьогодні, Господи, чи є те, через що я впускаю? Я потім борюсь з цим в своєму нутрі, я борюсь з цим в сім'ї, з іншим, а оказується, відкриті двері, при відкритті, туди сквозить, туди заходить, їх треба призакрити. Що це може бути? Подумай про це. Хай Господь це нагадає, друзі. Звісно, це боротьба, це не один момент, не зараз, але це важливо розуміти. Є двері, які необхідно зачинити, тому що це пункт пропуску. Знаєте, друзі, життя, як закрити ці двері, зачинити? Це послуг слову. От покоряти Писанню своє життя, сферу сімейну, сферу фінансову, сферу інтимну, сферу іншу, ми покоряємо, ми зачиняємо двері. Тому хай Господь допоможе для нас, друзі, побачити і призакрити їх. Сьогодні почати, Господі, допоможи мені призакрити, через це враг мене достає. Знаєте, можливо, ще такий момент, я це назвав двері, які заржавіли. От є щось в нашому житті, як віруючих людей, до чого ми так звикли? От щось ми вже звикли, чи ми щось залишили надовго? Наприклад, да, там, непрощення. Наприклад, я не знаю, які ще можна привести моменти, от це залишилось, примирення, щось інше. І от воно залишилося, і в нас немає сили. Ми знаємо про це, ми знаємо про це. Знаєте, що треба робити? Змазувати. Вам приходились двері, які скриплять, механізм змазувати. Нам потрібен тут благодать, друзі, Святий Дух. І ми будемо про це молитись. Господі, допоможи мені змазати. Допоможи мені ось прокрутити цей механізм, який заржавів трошки. Ота ситуація, ті обставини мої, допоможи мені, Господь. Змаж це, Боже, щоб я знайшов сили його прижати, прокрутити. Є ті участки, друзі. І Господь з любов'ю нагадує нам, що Він готов духом своїм змазувати це. То, що його треба призакривати, вирішувати ці питання. Ви знаєте, і саме головне, я хотів би сказати останнє, знаєте, є ті двері, які треба війти перше, щоб відкрилися інші. Ці двері називаються Ісус. Ісус. Хто пам'ятає 10 розділ, як Ісус себе назвав? О, дивно. Я вівцям хто? Пастир, а як ще? Я двері вівцям. Друзі, дивно, правда? Я б сказав би, я двері. Ну, дивний такий оборот. Він говорить, я двері вівцям. Ви знаєте, нам тут трошки потрібно зрозуміти той час, культурний момент. Коли пастухи випасали овечок в Палестині, і вони уходили часто з своїх поселень, далеко йшли, на літо, на сезон, на місяці, і вони виганяли овечок, там не було загонів, але були вони старались знайти в якихось місцях, коли треба було на ніч, якась скеля, трошки щось прибудовували, можливо, з якихось гілок і так далі. Чим могли, огорожували, коли там трошки довше залишались. Але дверей не було. І от історія говорить, що пастух лягав в пройомі дверному. Я двері вівцям. І ніхто не може зайти і вийти, якщо не через мене, Ісус говорить. І хто зайде, той буде мати життя вічне. О, друзі, ці перші двері, я вірю, що багато із нас вони зробили це. І нам треба продовжувати заходити, виходити через Ісуса. Можливо, хтось ще сам по собі. Я просто рекомендую для вас, друзі, зайдіть через ці двері, які є Христос. Це увірувати, покаятись, покоритись йому. Через нього жити, виходити, заходити. Через нього. Тому, дорогі мої, дозвольте підсумувати те, про що ми з вами говорили. Ми з вами говорили, що є двері в нашому житті, і їх буває багато.
є від Бога, який Він відкриває. І наше завдання – не пропустити. Поможи нам, Господь, поможи нам розпізнати. І коли ми розпізнали, дай нам сміливості ступати вірою, іти вірою, тому що Бог дає певну можливість. І навіть зустріти протистояння, коли від Бога двері відкриті. Це може бути в якихось сферах. Бути готовим, но йти далі, далі, якщо ми розуміємо, що це Божа можливість для нас. Разом з тим, друзі, нам треба розуміти обережно, двері відкриваються. Не всі можливості навколо нас, які відкриваються. Я бачу, як буває пригодь, особливо молоді люди, і не тільки. Тільки варіант, все, бистро. Без порад, без молитв. Я просто хочу це. І це критерій життя. Це неправильно, друзі. Краще не зайти в деякі двері. Краще не зайти, тому що вони впливають на все життя. Я хочу, от мені подобається. Зроблю вибір. Особисте життя своє вирішу. Ось так, по-іншому, в інших сферах. Є двері, не всі від Бога, друзі. Хай допоможе нам Господь і збереже нас не зайти в ті, які не від Нього. Не від Нього. Ще один момент, друзі, ми молимося. Нехай Господь нам показує ті двері, які нам треба зачиняти. Через що враг приходить в наш дух, розум. Через що враг, от чим дається щілочка, він входить в сім'ю, відносини, в обставини, віру. От є якісь, можливо, зазори, щось привідкрите, побачити. Що це значить? Це та сфера, вона не зовсім покоряна. Поки я там хазяйную. Я навіть, може, знаю, але я поки не хочу, не готовий. Здається, не можу. Можливо, ці двері ти вже знаєш реально, але вони заржавіли. Господи, нехай благодать Твоя торкнеться. Помаж Твоїм духом. Дай мені силу. Господь, я усвідомлюю, що вони на місці. Мені треба цей рух. Дай Твою благодать, мій Господь. І ми будемо молитися про це, друзі. Давайте ми встанемо на наші ноги. І ми подякуємо Господа і за Його двері, які Він відкривав в нашому житті. І ми попросимо, бережи нас, Господь. Можливо, сьогодні хтось з вас стоїть перед таким вибором. Боже, умудри мене, допоможи мені. Давайте, друзі, ми помолимося. Наш дорогий Господь, ми прославляємо Тебе, Господі, і ми дякуємо Тебе, Боже, що Ти нагадуєш нам, що Ти нагадуєш, що ключі в Твоїх руках, Господь наш. Нам, здається, не проб'ємося. Нам, здається, якщо ми не вирвемо ситуацію, то як? Але Ти нам нагадуєш, ключі в моїх руках. Я відкрию дещо в Твоє життя, і ніхто не закриє. Я зачиню це, і Ти не зможеш відчинити, воно не устроїться. Господи, я дякую, що ключі від моїх дверей, вони в Твоїх руках. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, Господь. Я дякую за ті можливості, які Ти даєш нам, де Ти давав нам. І саме перше, коли ми побачили ці двері, які є Христос, і ми війшли в них, ми війшли, Господь, через Тебе, пастора нашого. Слава Тобі, Господь, і допоможи сьогодні кожній душі війти через ці двері, які є Христос, а далі відкриваються більше і інші. Те, що Ти хочеш і даєш в нашому житті від Тебе, Господь. Боже наш, Господі, Ти бачиш, як ми деколи губимось, як ми не розуміємо, це від Тебе чи ні, це можливість і нам хочеться. Боже, допоможи нам розпізнати, зрозуміти, чи є воля Твоя на це, чи це воно в Слові Твоєму, чи це спокуса. Господи, допоможи нам прийняти, коли Ти закривав двері, і нам не дуже було. Ми хотіли того, здавалося, але Ти зачинив ті двері, і це на добро. Ми це зрозуміємо, чи зараз, чи пізніше. Даруй прийняти це, і не сумувати, а прийняти, що Ти зачинив на добро. А можливо, якісь Ти відчиниш пізніше, Боже наш. І хто сьогодні стукає, поможе нам, Господь, стукати, написано, і відчинять вам. Стукати в двері те, що ти нам так потрібно. До Тебе стукати, Господі, Ти знаєш. І нехай прийде час Твій, коли відчиняються ці двері. Слава Тобі, Господь. Боже наш, допоможи мені, допоможи нам.
зачиняти двері, зачиняти, Господь, через що ворог вривається, через що цей вірус проникає в наш дух, в наш розум, в нашу сім'ю, в життя, зачиняти. Підкажи, Святий Дух, покажи ті сфери, які потрібно покорити, яку потрібно побачити, що це та сфера, де потрібно дожимати двері, де потрібно працювати, щоб не дати ворогу місця, прикрити свого боку. Боже наш, даруй силу во ім'я Ісуса Христа. І те, що заржавіло, Господь, дай Твою благодать покрить, простить. Дай благодать перемогти. Дай благодать розірвати те. Дай благодать прийняти те віру і покоритися, щоб механізм цей щолкнув, запрацював, щоб ми змогли з мертвої точки здвинути в ім'я Ісуса Христа. Господі, є двері, які тільки з нашої сторони відкриваються, закриваються. Ручка з нашої сторони. Ти даєш благодать, ти даєш багато для нас, ти пропонуєш для нас, але є дещо від нас покоритись, повірити, прийняти вірою. Боже наш, благослови нас, благослови Твій народ, благослови церкву Твою, прибудь з нами, Господи, веди нас надалі, Господь, і ми ще раз Тебе дякуємо, що в Твоїх руках ключі від дверей наших, в Твоїх руках, і ми очікуємо якісь деякі речі в своєму житті. І ми стукаємо і просимо. І нехай буде воля Твоя. Хвала Тобі, наш великий Бог, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.